Із давніх давен люди звертали свій погляд до моря, річки, озера. Надії знайти у водних просторах багатий та довготривалий ресурс харчування. Так поступово склалася особлива група людей – рибалок, котрі на початках у любительській, а з часом і професіональній манері почали забезпечувати нас смачною рибою. Саме тому у багатьох країнах світу відзначають професійне свято – День рибалки. У дзеркальному коропі зазвичай відбивається задоволене обличчя рибалки. Вітаю, мене звати Олександр. В ефірі телеканалу «Ритм» телепередача «Секрети рибалки», у якій я, а разом зі мною і ви, опановуватиму ази цього ремесла. Разом ми дізнаємося усі тонкощі та секрети цього прекрасного виду відпочинку. А допоможе нам у цьому експерт магазину «Сапсан» Микола Свірик. Отож, не перемикайте канали, і сьогодні у випуску ви дізнаєтеся все, що стосується поплавкової риболовлі. Доброго дня! Серед рибалок, аматорів і також професіоналів є дуже популярна поплавкова рибалка. Я хотів би вам розказати про водилища, які є на даний момент. Водилища є махові, це одне із таких водилищ. Це удилище без кілець, тому називається махове. Є різні довжини 4, 5, 6, 7 метрів. І є удилище з кільцями. Ось такого плавного, балонки. Дає можливість ловити на дальні дистанції і на ближні. До цих удочок ще потрібні катушки. З якого матеріалу зроблене удилище? Це карбон. Він дуже легкий і зручний, але потребує дуже охайної поведінки. І композитні водилища. Вони трошки тяжчі, але теж і зручні в рибальстві. Вони також є 4, 5, 6 метрів. Оце маленькі водилища джокерні. Я би їх рекомендував би використовувати маленьким там, діткам. Вони дуже легкі, зручні. І також є різні довжини. Є 3,6 метра, 4,5 метра, 5,4 метра. Що можна ловити на дані удилища? Можна ловити верхоплавку, плотву, ляща, карася, карпа і всякі різні інші види риб. Для махових удилищ використовуємо оснастки. Вони вже є готові. В залежності від довжини удилища ми маємо оснастки. Там 4 метри, 5 метрів, 6 метрів. З різними поплавками. 1,5 грама, 2 грама, 3. В залежності, яку ми рибу ловимо. Чим обережніша рибка, тим ми менше використовуємо поплавочок. Тонший повідець і менший крючочок. Для удочки з кільцями використовуємо катушку, намотуємо волосінь 100-150 метрів різного там діаметру 0,18, 0,20, 0,22 і ставимо повідець обов'язково, такий діаметр так само 0,12, 0,14. Ось і дійшла справа до застосування отриманих знань на практиці. Ви дивитеся «Секрети рибалки» на телеканалі «Ритм». Отож, поїхали! Рибалити із поплавком у якості орієнтиру бажано на озері або ж ставку, як у нашому випадку. Адже тут відсутня течія, яка може зносити оснастки. Для сьогоднішньої риболовлі ми використовуємо махове вудилище 4,8 метра в довжину. Розпочати варто із прикормки, яка приготована із пшона та макухи. А як готувати цю і багато інших прикормок, ми розповімо вам у наступних програмах. Тому слідкуйте за секретами рибалки на телеканалі «Ритм». Що ж, перейдемо до наживки, про різновиди якої, до речі, теж у наступних випусках. Попередньо ми приготували так звану бовтушку – це сира манка і опариш. Манку ми помістили до медичного шприца, що допоможе нам у подальшому наживленні. Отож, надягаємо опариш на гачок і покриваємо його поверх манкою. Попередньо ми виставили глибину та підкормили місце, де рибалитимемо. Туди й закидаємо. А далі – справа за рибою. Bye.
На цей раз у нас все. Сьогодні ми ознайомилися із тим, що стосується поплавкової риболовлі. Залишайтеся на телеканалі «Ритм» і вдалої вам риболовлі. Спонсор показу програми – магазин мисливства та рибальства «Сапсан», розташований на вулиці Київська, 16, що неподалік автовокзалу. У нас ви можете придбати найширший асортимент для любительської, професійної та спортивної риболовлі. «Сапсан» – лідер на ринку активного відпочинку.